побувала група здібних студентів з України, які перемогли у конкурсі проекту «Видатні українці Канади». Наш Степан Генник-Березовський мав нагоду зустрітися з ними та організаторами проекту і дізнатися про цей захід. Після виступу Вахтанга Кіпіані в Торонто я мав нагоду довідатися про особливий проект товариства Open World Learning і поспілкуватися із організаторами і студентами. Open World Learning – це є громадська організація з офісами в кількох містах України, а також в Торонто та Ванкувері, яка займається наданням послуг з міжнародної освіти, допомагає студентам обрати правильну програму, приїхати в Канаду на навчання, тут повчитися і, можливо, потім обрати собі майбутню професію. Ця організація в минулому році започаткувала проект «Видатні українці Канади». Це є благодійний проект, а метою його було дати освітницьку мету для того, щоб старшокласники, студенти в Україні могли більше дізнатися про українців, великих українців Канади, створити відео і згодом подати ці відео на конкурс, який започаткували в минулому році. Ну, я дуже вдячний, що OWL Open World Wide Learning організували цей проєкт, бо він дає можливість студентам, молоді з України побувати в Канаді, дізнатися про життя діаспори, дізнатися про видатних канадців українського походження, які допомагали, розвивали як Канаду, так і Україну, побувати тут, вивчити англійську мову і отримати той досвід, який вони перенесуть на своє особисте життя, на проекти, на благодійні проекти, на волонтерство в Україні. Мені стало дуже цікаво того, що насправді зараз я усвідомлюю, що ми не так багато знаємо про історію свого краю, своєї країни, а про історію таких от людей, які насправді роблять дуже багато для України зараз, ми знаємо ще менше. І, власне, мені зараз дуже цікаво того, що українці в Канаді, вони просто об'єднуються, вони залишаються українцями, не дивлячись на те, що вони виїхали далеко-далеко за межі нашої країни. Але вони ніколи не хотіли стати канадцями, вони завжди залишались українцями в Канаді. Це дійсно неймовірна можливість бути тут, це дійсно прекрасна можливість вчити мову, досконалювати мову, спілкуватися з її носіями і здобувати зв'язки з корисними людьми і також якби українськими канадцями, які продовжують розвивати нашу країну, які допомагають розбудовувати її, які борються за нас і які дійсно щиро бажають нам допомогти. Звичайно, ці трьохвилинні відео – це дуже важливий канал інформації, як можна доносити про тих людей, які змінювали цю країну, змінювали Канаду, змінювали Україну і були особистим прикладом для молоді про те, що треба, звичайно, не тільки робити щось для себе, а треба робити для своєї родини, для своєї громади, для всієї країни. У мене, напевно, не вистачить слів, щоб описати взагалі моє щастя зараз і взагалі наскільки тут прекрасно. Мої враження, ви знаєте, що тут поважають кожну культуру, кожну людину. Тут намагаються її змінити, підлаштувати. Вона залишається такою, якою вона є. І вона намагається донести свою культуру усьому світу, всій країні. І, власне, всі українські купалі, свята і так далі. Ви просто, мені би творити таку маленьку Україну десь далеко за її межами. Подорож студентів була оплачена організацією Open World Learning четвертою хвилею, а також Canada-Ukraine International Assistance Fund, президент Антоніна Кумка, також декількома українськими церквами у Ванкувері та Сурі в Британській Колумбії. Тобто спільними зусиллями ми надали фінансування студентам на їхню поїздку, на їхнє безкоштовне навчання. Також є громадський діяч, якого всі знають, Олександр Романко, він також фінансово долучився. Одна з фіналісток писала про нього. Він, власне, прийняв її в себе вдома, вони оплатив їй квиток. Тобто
зусилля української громади дали результат, і ми надалі плануємо сприяти освітницьким проектам, сприяти молодіжним проектам. А власне, це вже не перший проект наш з цією організацією в Ванкувері. В 2014 році ми надали фінансування проект «Молодь Майдану». Приїхало кілька студентів на безкоштовне навчання в Ванкувері і в Торонто. А четверта хвиля сприяла також на купівлю квитків, на їхнє перебування в Канаді. Сподіваюсь, ми і надалі зможемо це робити, і закликаю українську громаду сприяти нашим проектам, проектам інших громадських організацій, разом працювати для України.